11 клас. Лабораторна робота номер 9. Тема: вимірювання прискорення вільного падіння за допомогою математичного маятника. Мета: обчислити прискорення вільного падіння за допомогою математичного маятника. Обладнання: секундомір, вимірювальна стрічка, нитка, кулька з отвором, штатив з муфтою та лапкою. Перед початком роботи пригадайте правила безпечної поведінки в кабінеті фізики та ознайомтесь із теоретичними відомостями до роботи. Виконання роботи. Завдання перше. Визначення прискорення вільного падіння. Крок перший. Закріплюємо верхній кінець підвісу математичного маятника у штативі. Крок другий. Вимірюємо довжину підвісу за допомогою вимірювальної стрічки. Крок третій. Відхиляємо маятник від положення рівноваги на 3-5 см і вимірюємо час, упродовж якого маятник здійснить 20 коливань. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Крок четвертий. Повторюємо дослід ще двічі для тієї самої кількості коливань. 1. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. 15, 16, 17, 18, 19, 20. Обчислюємо середній час коливань маятника. Крок 5. Обчислюємо прискорення вільного падіння за формулою, наведеною у теоретичних відомостях. Крок 6. Результати вимірювань та обчислень заносимо у таблицю. Крок 7. Обчислюємо похибки способом, наведеним в інструкції до роботи.